Песня «Научи меня, мой Господь, во всем волю исполнять лишь Твою». Научи нас, Боже, сегодня, на сегодняшний час в нашем житті распределять два наших тела, два духовных, духовное тело и физическое тело. Чтобы мы научились понимать, где є духовні речі, где є фізичні речі. Чтобы мы научились понимать, насколько важно контролювати свої емоції, свій фізичний стан, який сьогодні, свої почуття, які сьогодні бурхлять в нашому житті, серед цього життя, серед цих подій, які ми маємо, чи ми на роботі, чи ми де, будь-де. Емоції нас просто обгортають. Навчи нас, Боже, керувати своїми емоціями, і більше навчатися духовними речами, щоб духовний наш стан, він зростав. Це ніби коли ми дозволяємо нашим емоціям брати вверх. Це як ніби та пожежа, яка колись була маленькою тліючою, колись маленька тліюча жаринка, яка поволі собі стихала і може возгоріти великий пожар, який не може, який дуже тяжко потім загасити. Якісь маленькі слова, якісь маленькі невеличкі погляди, які можуть повністю змінити відношення двох людей. Здавалось би, ти мог сказати речі, які для тебе вони можуть бути вірними, правильними, а людина може не зрозуміти тебе і взагалі по-іншому сприймати. У кожного з нас є свої рамки розуміння життя. У кожного з нас є рамки того, наскільки ми сприймаємо цей світ і скільки ми його бачимо. Ми сприймаємо по совісті, яка в нас є, і ми живемо по тому. І ми розуміємо, ось так їм потрібно поступати, отак потрібно чинити. Але коли ми бачимо, що інша людина робить це щось по-іншому, ми всередині у нас обурення, особливо, коли це трапляється до нас. Коли людина розмовляє до нас по-іншому, так як ми звикли, коли люди чинять по-іншому, ми в нас обурення, і в нас з'являються емоції, як гнів. Це те, що дуже сильно може поглотити нас і спричинити пожежу. Приповісті Соломона 29-го віршу, 29-го розділу 11-го віршу. Приповісті Соломона 29-го розділу 11-го віршу. Глупак увесь свій гнів уявляє, а мудрий назад його стримує. Ми повинні стримувати свої емоції, свої гнівливі емоції, які з'являються в нас. Коли ми бачимо, щось починається, чи то з заздрості починається, чи то з будь-яких інших емоцій, які ми в нашому житті. Дійсно, як казав перед цим, була проповідь, що спочатку можливо якась заздрість. І, до речі, я також хотів взяти приклад від Соломона. Ми не домовлялись, але Саула, вибачаюсь, приклад Саула. Там, де йому в його житті він прогнівався. Це перша Самуїла або перших царів 18-го розділу. Восьмого, дев'ятого віршу. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому. І він сказав Давидові, далі десятки тисяч, а мені дали тисячі. Йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. В цьому випадку у Давида, у Саула був гнів. І друге місце писання, яке я б хотів би прочитати, це 11-й розділ, 1 Самуїла, 11-й розділ,
6 віршу. «І злинув Божий дух на Саула, як слухав він ті слова, і дуже запалав його гнів». Дві ситуації, які ми бачимо, трапились з Саулом. Що в тому випадку був гнів, що в тому випадку був гнів. Яка різниця між цими двома гнівами? Що той є емоції, але в ситуації, там, де він прогнівався на Давида, це була заздрість. А в ситуації, там, де прогнівався він, то був злинув Дух Божий. Коли в його серце була ревність по ділу Божому, і він захотів завоювати те, що потрібно було. Є різниця, коли ми ревнуємо про Божі справи, і ми бачимо, що вони руйнуються, і ми хочемо їх виправити і зробити так, як по Слову Божому, хочемо зробити по закону Божому, по Божій правді, і коли ми хочемо зробити це по своїм емоціям, і коли ми раді нашої вигоди, ми хочемо зробити, щоб нам було добре. І коли ми бачимо дійсно заздрість на наше око, коли ми бачимо, що хтось живе краще і комусь краще, чи взяти також приклад Каїна і Авеля, коли він вбив свого брата, Каїн вбиває Авеля, його почуття, вони просто перехлинули його, і він вбиває свого брата. Колись маленька жаринка, тліюча жаринка, вона може склинути пожар. Вона ми можемо зробити тотальні речі. Тому дуже важливо в нашому житті, щоб ми контролювали свої емоції, свій гнів. Приповісті Соломона, 29 вірш. Да, 29 розділ, я вибачаюсь. 22 вірша. Гнівлива людина викликує сварку, а лютий вчиняє багато провин. Буває про людей, які спильчиві, говорять, ти як спічка, ти як швидко сприміняєшся, ти як йожик, з тобою неможливо розмовляти. Інколи ми свої емоції не можемо контролювати, і нам навіть просто нам зроблять дике зауваження, і в наші емоції відразу «Що? Як? Я зробив? Да ні, да коли?» І починаємо відразу себе що робити? Оправдовувати. Ми починаємо доказувати, що ми все ж таки праві. Що обставини з'явилися ті, які неправильні. Те з'явилось. Але факт залишається фактом. Ми зробили неправильно. Інколи потрібно просто вияснити, просто сказати, да, дійсно, я не правий. Смиритись перед обставинами. Да, дійсно, я не правий. Як мені виправитись? Це буде набагато краще, і ми емоції свої приглушимо. Інколи нам дійсно хочеться доказати. Інколи ми хочемо виправити себе, оправдати себе і сказати, що ми є кращими. Але це не завжди краще, тому що це може розпалити сварку між двома людьми. Ніби здавалося якась маленька річ. Бувають сварки, коли гнів може тривати не один день, і спілкування між двома людьми або спілкування між багатьма людьми може не один день йти, а роками. В моєму випадку, коли я ще був в школі, навчався, в мене був друг, і я в школі, так, батьків нема, не чують, коли приходили посилки з Америки, там були цукерки такі. Я їх приносив до школи, ну не роздавати же, а продавав. І так вийшло, що коли продавав, мій один найкращий друг, він виходить, приходив, ну, хотів мене взяти, і в мене закінчилось, вже нема. Він дуже сильно образився на мене. Після того ми з ним декілька років просто, ну, були постійної сварки. Просто в постійної сварки. Ми буквально через місяць забули, про що ми, чому ми сварились.
Ми був буквально, але сварка постійно продовжувалася. Якась невеличка річ, яка буквально, ну вона взагалі незначна, але між двома людьми, а ми в класі ще були такими немаленькими, ну два із самих таких крупних, і якщо ще страплялось, то якби ми, ну десь так. І виходило, а отут в мене виходить, я був в одній школі, потім переходив в іншу школу. В шостому класі Бог чудом, я не розумію як, але Бог помирив нас. Ми стали знову найліпшими друзями. Я не знав тоді, що ми в шостому класі маємо переїжджати на іншу квартиру, там, в іншу школу. Але так Бог якось устроїв, що ми з ним помирилися. Слава Богу! Дуже важливо нам наші емоції приймати і стримувати. І коли траплялися випадки, коли я з цим хлопцем, я ж розумію, що я віруючий. І мені здачі дати, ну, ти розумієш, ну, ти не повинен давати здачі. Ти розумієш, з дитинства навчаєшся, що ти повинен стримувати себе. Ти з дитинства розумієш, що якось, коли до тебе говорять, тобі потрібно промовчати. І коли ти після цього, що на тебе ображають, ти йдеш додому, я б йому так. Ти вже в собі в думках вже думаєш, як би ти йому відомстив, як би ти йому прокручуєш вже всі думки, а потім зупиняєш себе. Я в дитинстві зупиняв себе, я думаю, Боже, але ж тобі вже не подобається, що я думаю. Тобі вже не подобається, тому що мої думки, вони вже є неправильними. Хід моїх думок, він вже є неправильним. І я зупиняв себе, говорю, Боже, я благаю тебе, я хочу з тобою і в тобі бути досконалим. Тому допоможи мені простити цьому чоловікові і полюбити його. Ти любиш мене, тому навчи мене, і ти прощаєш мені. Навчи мені, щоб я прощав інших. Ви знаєте, з тим, що коли ти віруючий, і серед людей, коли невіруючі, вони люблять, я не знаю, як зараз в школах, але в тій школі, там, де я був, особливо, коли ти намагаєшся зробити щось добре, вони не сприймають цих речей і починають над тобою там сміятись в плані, ти ж не ходиш з ними десь гуляти, ти не п'єш з ними, не куриш, ти не намагаєшся робити ті речі, які вони роблять. Між ними спілкування нема такого, тому що тобі не цікаво те, що вони спілкуються. Тобі таких серйозних друзів були, але серйозних друзів не було, тому що ти тільки в школі «Привіт, пока». І коли вони тебе сміхають, там, Христосик, там, чи ще щось, такі, здавалось би, речі, коли насміхаються над тобою. Ти приймаєш це все в серце, і ти все ж таки прощаєш їм, і знову приходиш, як ніби ні в чому не бувало. Ти приходиш з прощенням. Тому що тебе Бог простив. Бувають різні випадки, бувають різні речі, коли нам здавалось би, хотілося б, щоб гнів наш повністю випліснути наші емоції, наші людські емоції. Коли хотілося б дати здачу, коли хотілося б просто висказати цій людині все, що ти думаєш про неї. Отак би і все сказав би. А потім зупиняєш себе і думаєш, ну сказав би, що далі. Все рівно це буде не мудро. І коли ти все вискажеш людині, людина в розмовах гарно не вийде, буде сварка. Тому прислухаємось до Божого Слова і будемо прощати людям і стримувати свої емоції. Так само мені дуже сильно подобаються слова Якова. Першого розділу 19-20 віршу. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарно говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Ми повинні бути повільними на гнів,
а швидкі на послух, забарні говорити. Не поспішати робити висновки, не поспішати гніватись. Піти на те на зустріч людини і поспілкуватись з людиною. Прийти, поговорити і в першу чергу, можливо, навіть якщо ти сильно вже в речах, коли ти сваришся з людиною, можливо, перший прийди на те, щоб примиритись з людиною. Щоб, можливо, помити її ноги, принести якусь коробку цукерок, примиритись з цією людиною, поспілкувавшись. Вияснить, можливо, та сварка була взагалі незначна. Можливо, та річ, та іскра, яка бувала, можливо, це був погляд. Можливо, ти сьогодні пройшов, і ти просто пройшов, і ти просто не поздоровався. А людина вже ображається. О, вже він гордий ходить, не здоровається. Ми повинні прийти і просто поспілкуватися. Важлива річ в простому спілкуванні один з одним. В святому спілкуванні. І так сильно хоче диявол сьогодні забрати нас святе спілкування між один одним. Так сильно хоче диявол, щоб ми не спілкувалися з один одним, щоб він міг оточити нас своїми стрілами. Коли він оточує нас, і ми відокремлюємося від людей, і наші думки йдуть вже повністю в іншому напрямку, нас немає того, хто би контролював би наші думки. І тоді ми перестаємо шукати праведне іскрене слово, яке би повністю наповнювало наші серця і показувало нам напрямки. Як я вже казав, дуже неправильно йти повністю за нашою совістю. Тому що совість, вона може бути спалена совість, совість може бути запачканою, і вона може бути взагалі відійти від курсу. Дуже важливо, коли ми звіряємося повністю наші чинки, наші думки з Словом Божим. Коли Слово Боже нас керує, як нам ходить. Здавалось би, нас совість не мучає, там, людину, як тільки покаялась, вона звикла постійно ходити там, вечором кудись там, чи ще щось. Вона звикла ці всі речі робити. Звикла цигарку тримати в зубах. Вона звикла ці, вона просто собі робить. Здавалось би, покаялась, совість її не мучає, а коли пробуває постійно в Бозі, то вже розуміє, що це є неправильно. Так само і ми, якщо ми не перебуваємо в Бозі, якщо ми відокремлюємо себе, і здавалось би, нам своє, нам інше, ми розуміємо правильно, що нам проповіді, що які лунають. А можливо, навіть вкрається думка, а можливо, я сьогодні вечором побуду не на служінні, а в себе вдома. Навіщо йти? Я можу сам прочитати собі Слово Боже. Я сьогодні прочитав аж цілих там 10-15 псалмів. Який же я молодець? Дуже важливо спілкування з один одним. Тому що саме це спілкування показує, наскільки це як наче випробування. Чи маємо ми в серці любов до інших людей, чи не маємо. Тому що Бог говорить, що ми любили один одного, і мали спілкування брат з братом, сестра з сестрою, один з одним. Якщо є людський гнів, то є і Божий гнів. Як же ж виливається Божий гнів, і на що саме виливається Божий гнів? Коли саме проявляється Божий гнів? Божий гнів – це Божа реакція на неправедність. Божий гнів – це Божа реакція на неправедність. Це коли ми вчиняємо неправду, коли ми йдемо неправильно, коли ізраїльський народ пішов уже, почали вже в пляски йти, коли вони почали вже повністю собі тельця вливати. Він же ж сам якось виходив в золото якимось чином. І вже Бог вже хотів, каже Мойсею, відійди. Я винищу цей народ. Слава Богу за Мойсея. І Мойсей вступається за народ. Потім Мойсей спускається і проявляє цей Божий гнів, проявляє на народі. Дуже важливо розуміти, чи гнівається Бог на нас.
Можливо, є речі, які ми вчиняємо перед Богом неправильно. І тоді наше спілкування з Богом може зменшуватись. І тоді, коли ми встаємо на коліна, нам здавалось би молитва, ми здавалось би, вчора ми молилися, сьогодні ми стаємо на коліна, і ми не можемо молитися. Ми намагаємось говорити ті слова, ми, можливо, навіть відверто говоримо з Богом, ми відкриваємо Йому серце, але є речі, які ми закриваємо перед Ним. Є речі, які ми не відкриваємо перед Ним достатньо сильно. І чи можливо це прощення, можливо це заздрість, можливо це будь-яка річ, яка сьогодні тримає наше серця. Нам потрібно відкриватися повністю перед Богом, щоб Він давав нам прощення. Коли ми дивимось на дзеркало, через то і наскільки ми повернемо дзеркало, наскільки ми бачимо себе. Так само, коли ми дивимося через призму Слова Божого, то ми бачимо правильний, маємо правильний погляд. Якщо ми як тільки починаємо неправильно поворачувати, то ми відразу кого бачимо? Ми відразу інших бачимо, далеко вже не себе. Нам дуже важливо дивитись саме Слово Боже, щоб воно відкрите було перед нами. Щоб Слово Боже відкривало нам кожен день для нас відкриття. А не ми відкриваємо Біблію і бачимо, це було для Петра, це було для Івана, це було для Катерини, це було для Аліни, це ще для когось було Слово. А коли вже Бог до мене заговорить? Коли Бог промовить до мене? А можливо, Бог постійно говорить для кожного з нас. Нам потрібно просто відкривати свої серця перед Богом, щоб Він промовляв, і наші серця сьогодні йшли для змін. Щоб ми зростали духом і палали для Нього. Якова, 1 розділ, 21 вірш. Якова, 1 розділ, 21 вірш. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби. І прийміть із лагідністю всі яне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Ще одне місце писання, яке досить сильно відоме кожному з нас, але я б хотів би нагадати для нас, щоб ми тримали в собі Боже Слово і не забували про Нього. Щоб воно постійно жило в наших серцях. Інколи навіть дуже самі прості речі, а нам потрібно нагадувати. Тому я хотів би прочитати перше послання апостола Павла до коринтян, 13 розділу, з 4 вірша. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва і існують та припиняються. Хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Серед цього, нехай любов Божа буде з нами, щоб любов Божа вона возгорала в наших серцях, щоб ми мали любов довготерпіть, любов милосердствує, не заздрить. Щоб ми мали це згадували кожен раз при собі. І навіть коли у нас буде думка, як би ми взяли, відомстить хотіли би людині. Ще щось зробить. Знаєте, Бог любить нас. Бог любить кожного з нас. І якщо Він любить нас, Він хоче, щоб ми любили інших. Якщо Він прощає нас, Він хоче, щоб ми прощали інших. Це є сильні речі, які нам потрібно постійно тримати в собі, щоб наш духовний стан, він зростав, і благословіння Боже перебувало на нас. Тому я б хотів би
щоб ми зараз помолилися. Що, можливо, хтось тримає гнів на когось. І, можливо, саме через гнів на когось ви розумієте, що ваше спілкування з іншою людиною, воно перестає. І коли ви навіть хочете просто приходити в церкву, ви розумієте, ось там зараз буде сидіти та людина. І ви не можете просто дивитись в ту іншу ту сторону. Ви не можете спілкуватися. Ви не можете просто, коли вам про цю людину говорять, у вас всередині що? Гнів. Інші різні емоції, які не подобаються Богові. У нас є Слово Боже, і Він говорить, що Він нас прощає. То чому ми повинні ходити в гніві чи незрозумілі неправильних емоціях перед Богом? Тому давайте помолимося, щоб Бог нам допоміг прощати інших людей.